Це шоу «Де німці бізнес» Капетри в одному. Ми готуємось сьогодні до вікенду. Авдій, як бачите, лежить десь он там. І ми сьогодні говоримо, ви вже здогадалися про що, про планкінг. Насправді ми сьогодні говоримо не тільки про планкінг, а також ми сьогодні проговоримо про дуже відому спільноту в Україні Facedown. І у нас сьогодні і представники. Вітаємо вас. Привіт, хлопці. Що це взагалі за така течія планкінг? Що це взагалі таке? Що це за рух? В першу чергу, я думаю, варто зазначити, що планкінг трошки відрізняється від того, для чого ми сюди прийшли поговорити, про що ми прийшли поговорити, про Facedown. Угу. Так. Що таке Facedown? Facedown робиться по правила. Так. По-перше, це просто лежання обличчям донизу. А по-друге, це був в мене планкінг чи фейсдаун? Ну, це був фейсдаун. Ну, майже. Клас. Потренуватися, треба ще потренуватись, але це був майже фейсдаун. По-друге, потрібно руки тримати вздовж тіла. Можна я буду пробувати все, що казати вже за правилами? Так, так. Так, я лягаю обличчям донизу. Так. Лягай. Руки я тримаю вздовж тіла. Але обов'язково долонями, так, до тіла, правильно? І носочки мають вказувати на землю. Ага. Так, разом і на землю. Тобто ми імітуємо стояння, але лежачи. До речі, я заходив на ваш сайт і бачив, я не знаю, це може просто прикол, коли якась там дискотека відбувається у Львові, і там бабах, чувак опає, такий заліг. Це не прикол, це був такий відвертий фейсдаун, що робити. Тобто, от це, що ти описав щойно, це один із принципів фейсдауна. Тобто у фейсдауна є заповіді, так звані. Заповіді фейсдауна. Яка перша, наприклад, або їх скільки, до речі? Тобто їх більше десяти. Більше десяти, так. Більше десяти. А яка перша, я хтось не скажу, там просто я скажу, наприклад, про свої улюблені. Угу. Да? Тобто перша – це от ситуація, яку ти описав. Це спонтанність. Ага. Тобто фейсдаун завжди спонтанний повинен бути. От. Друга. Напевно, незвичні місця. Я вгадала, ні? Так, незвичні місця обов'язково, але з незвичними місцями поєднується от друга моя улюблена заповідь. Фейсдаун, фейсдаунер, який робить фейсдаун, обов'язково повинен входити в стан гармонії з навколишнім світом. Але своїм фейсдауном він ні в якому разі не повинен руйнувати це, що відбувається навколо нього. Тобто не ламати дерева, якщо це на дерева. Тобто на клумбу лягати не треба, на чорнобривці у саду. Тобто псувати навколишнє середовище жодним чином не потрібно. Ви давно цим займаєтесь? І от, наприклад, Ростислав, скільки ти там можеш залягати на день? Це, в принципі, коли ми зустрічаємося з друзями, ми можемо в будь-який час. Тобто це може бути будь-яка причина. Ми зустрілися просто, допустимо, обговорили всі теми, захотіли фейсдаун зробити. Спонтанно. На дерево. Залізли на дерево. Так, або, наприклад, ну, фонтан є в нас люди, які в фонтані просто. Є підводний фейсдаун. Ну, будь-які способи. Дивіться, люди, прихильники по всьому світу фейсдауну, вони зараз конкурують між собою і намагаються постійно до одного здивувати, переплюнути. Хто там на, не знаю, Apple-ові вежі збирається, робить фейсдаун. Але це стає небезпечним, тому що, ну, там, ви ж знаєте, вже є навіть перші жертви. Так. От як ви до цього ставитесь? Де є межа? Ну, тому що зараз можна залізти десь там, зробити нам фейсдаун. Десь там на апаратурі під стелею. Ну, для нас небезпека – це не показник, це головне – оригінальність. Тобто, якщо це поєднується з небезпекою, то можна використати. Але для чого ризикувати заради фейсдауну? А коли, куди хочете так залізти і залягти? Є якісь мрії? Мрії? Чи ви вже всюди позалягали? От я скоро їду до Лондону. Фейсдаун спонтанний. Спонтанний, я вам обіцяю залягти десь під Біг Беном посередині площі. Піт не цікаво, треба там. Треба на давайте зробимо якийсь спільний, є ж груповий фейсдаун, так? Є. Спільний груповий MTV-шний фейсдаун. Хоча не дуже оригінально, але в цій студії це ніхто не робив. Зараз вмикнуться всі бабусі і зрозуміють, що це просто. Давайте, керуйте! Я думаю, ми з Ростиком. Так. Ви окремо? Так. А ми з Ростиком. Що ви хочете зробити? Ми хочемо показати вам новий тренд у фейсдауні. Вау. Це багатоповерховий фейсдаун. Багатоповерховий фейсдаун. Мені вже подобається. Можна я задню багатоповерховий фейсдаун теж зроблю? Один коментар до цього, що тільки розвертається на камеру. Так, один коментар до цього, що ми будемо робити. Просто одна із заповідей фейсдаунера, так,
Фейсдаунер ніколи не боїться, що на ньому зроблять фейсдаун. От, це ми продемонструємо. Давай, навіть просто... якщо це пацан і пацан, так що? Да, тут це немає значення, насправді. Ти перший. Ти готова? Зараз ми будемо я перший, повторювати. Я перший, бо я трошки більший. Так, давай ти перший, лягай, я на тебе буду. Так, щоб я... Так і ти давай, що собі вигадуєш, знаходь. Ви завершіть. Композицію. О, дивися, Аня, треба зробити ми зараз. Не боюся задля того дивану. А я боюся тебе, чесно. Та давай, давай, нормально. Тобі боляче буде. О, та скільки там, господи, 30 кілограм. Не псуйте гармонію. Це шоу День МТВ з Нескафе 3 в одному. Ось що відбувається у нас сьогодні. Говорили ми сьогодні за фейсдаун. Це був груповий фейсдаун, або як кажуть у нас в нашій країні, поки що планкінг. І скоро побачимось.